Техніка росіян заплуталася у дорозі і вийшла замість потрібних позицій прямо під ніс збройним силам України. Виявили себе та рухалися без жодних пересторог. Наші воїни спочатку не зрозуміли, що сталося, але потім просто вгатили із усього, що було під рукою. Вороги запалали і занадто пізно зрозуміли, що зайшли кудись не туди. Та від масштабних вибухів уже не сховатися. Кадри побачите далі. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати на Курщині Рашиський БТР вісім. Десятва а із десантом заблукав на полі бою. Очевидно, не тямлячи, що відбувається на повному ходу, рашиська БТР наближався до двох українських танків. Українські бійці швидко зорієнтувалися і впритул відкрили вогонь по рашистській військовій техніці. Клуби диму та пилу накрили зруйновану рашистську машину. Контужені рашисти, шоковані тим, що сталося, розбіглися у різні боки. Другий український танк доопрацював ворожий БТР. Окрім цього, також стало відомо про те, що бійці з дивно окремого механізованого батальйону. Но ї окремої механізованої бригади інгулецької бригади дроном камікадзе прицільно знищили рашиський танк Т 90 М прорив. Відповідне відео опублікували на сторінці у Фейсбуці бригади. Знищення танка Т 90 М прорив від операторів бойових дронів 97 ї окремої механізованої бригади, 60-ї окремої механізованої бригади, зазначили у дописі під відео у телеграм-каналі Хуртицький вітер. Додали, що врезати танк супротивника вдалося українським дроном Камікадзе. Після удару танк почав активно вибухати і яскраво горіти, народний депутат Юрій Мисягін також прокоментував влучний удар бійців ЗСУ. Зокрема, він поширив наступне повідомлення. Цитую: черговий найсучасніший рашистський танк прорив, який здолав маленький український дрон Камікадзе. Написав він у телеграмі. Нині також стало відомою про те, що бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів Фенікс знищили танк Т 72 рашистських окупантів та дві бойові машини піхоти. І про це повідомила Державна прикордонна служба та опри. Люднула відповідне відео. У повідомленні йдеться про таке. Цитую прикордонники розбили танк Т-72. Та ще один пошкодили на куп'янському напрямку. Окрім того, ліквідували п'ятьох рашистів, знищили три автомобілі та дві одиниці БМП-2 окупантів. Окрім цього, у мережі також з'явилися вражаючі кадри того, як українські десантники відбили черговий масовий штурм рашистських окупантів. І про це повідомила 46 та окрема аеромобільна бригада десантно-штурмових військ збройних сил України. Зокрема, військові поширили таке повідомлення. Цитую. Ранковий туман, погана видимість, вечірні сутінки. Жодне з цих природних явищ не допомогло рашиським окупантам. При чергових штурмах позицій 46-ї бригади. У бригаді зауважили, що ворожі війська висувалися на декількох напрямках і двома хвилями. Армія РФ застосовувала під час штурму 33 одиниці. Техніка упродовж силами безпілотних систем і артилерії було знищено 5 танків і 10 бойових машин піхоти. Ще одна БМП і три одиниці бойових броньованих машин вважаються пошкодженими. Додали у бригаді. Нагадаємо, що раніше також стало відомо про ще одну вражаючу історію. Із фронту Боєць 79-ї десанту штурмової бригади підбив із Джавелін, рашицький танк. Хоча це було надскладне завдання, і воїн неабияк ризикував. Про це пише видання Форбс. Ворожий танк, оснащений проти снарядною бронею і передньою мінною кареткою, наблизився до українських десантників. Саме тоді боєць випустив протитанкову ракату Джавелін американського виробництва. Ідеться у статті підбитий Сиський танк почав горіти зсередини. Усі три члени екіпажу врятувалися. Та на одному із них загорівся одяг. Коли двоє рашистів намагалися захистити вогонь на третьому, в цей момент танк вибухнув. Тож увесь екіпаж відправився на концерт до кобзона. Форбс наголошує, що 50 фунтова Джавелін із інфрачервоним наведенням одна із найкращих протитанкових ракет у світі. А ракетники із 79-ї десантно-штурмової бригади одні із найдосвідченіших стрільців Джавелін у світі. Вити на позицію для точного. Пострілу з Джавелін важка і небезпечна робота. Протитанкові команди повинні зачаїтися, терпляче відстежувати цілі на відстані до півтора кілометра, випустити ракету, а потім швидко піти з позиції. Якщо після першого пуску противник виявить вас, він кине на вас усі сили. Пояснив боєць 79-ї штурмової бригади. Українські бійці не припиняють вражати своїм професіоналізмом. Але так чи інакше війна триває, і ситуація на фронті напружена. Зокрема, аналітики українського проєкту повідомляють про важкий день для українських захисників на лінії Шахтарське Богоявленка у їхньому телеграм-каналі. Відзначається, що рашистські загарбники здійснили щонайменше два накати у районі Шахтарська. У день колони з восьми одиниць техніки доїхала до селища і намагалися прорватися у велику новосілку. Одну бойову броньовану машину вдалося підбити, а решта відкотилися. Увечері колони з понад 15 одиниць техніки розділилася в золотій ниві. Одна частина хотіла прорватися до великої новосілки, але відкотилася після підриву першої машини доля іншої частини невідома. Також расисти скинули піхоту на фермі на захід від Богоявленки, і там тривають бої. Варто зазначити, що після низки новин про можливу участь військовослужбовців з північної Кореї у війні РФ проти України військові експерти назвали можливі сценарії ситуації на фронті у 2025 році. За словами військово-політичного оглядача групи інформаційних спротив Олександра Коваленка, більш точно про ситуацію можна буде сказати не раніше грудня 24 го а зараз є лише поперед пропущення. далі пряма мова. Можна зробити такий висновок. У 25-му році рашості будуть воювати переважно людським ресурсом, великою людською компонентою. Вона буде домінувати у порівнянні з усіма родами військ, тобто піхота. Це буде для нас проблемою. І з цим, як ми бачимо, у них поки що якоїсь проблеми немає. А при підтримці з боку північної Кореї тим більше каже експерт. За його словами, для нас буде стояти основна задача це адаптуватися до протидії великої кількості людського ресурсу. Він нагадав, що Україна цього року адаптувалася до ведення оборонних дій із метою виснаження расистів. А чи вдасться нам адаптуватися до того, що нас очікує у цій категорії людського ресурсу, можемо робити висновки наприкінці 2024 року, за словами Коваленко, окупанти можуть змінювати тактику, але не глобально впливати на зону бойових дій чимось несподіваним. Все несподіване, що вони могли продемонструвати, вони вже продемонстрували. Резюмує Олександр Коваленко. Своєю чергу військовий експерт Роман Світан не виключає, що суттєво покращити ситуацію. Зможе можлива перевага України в повітрі, виходячи з того, що було заявлено про те озброєння, яке нам буде передаватися, в тому числі в наступному році, можна казати про розбільшення нашої повітряної компоненти. Саме за допомогою повітряних засобів вираження будуть плануватися наступальні операції. Тобто, так як це повинно бути у третьому тисячолітті. Наступають літаки та ракети, безпілотники. У нас може з'явитися можливість проводити операції в глиперафії кілометрів на сто, каже Святан. Та додає, що до цього. Рашисти використовують компоненту протягом трьох років широкомасштабних наступальних дій. Ми не могли використовувати повітряну компоненту через застрілі літаки. Ми отримаємо таку саму перевагу як у противника, але у нас буде натівська техніка більш високоточна. Це дає нам можливість планувати на наступний рік як мінімум один серйозний контрнаступ, припускає експерт. Ну а я вам вдячна, глядачі, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступний. Нах випусках.